Привіт! У нас наступний урок полягає в тому, як же ж наточити зламаний олівець, щоб це було правильно і безпечно. До речі, що саме головніше, тому що я не буду використовувати жодних ножів. Ой, так. І так, що нам потрібно? У мене ось така точилочка, але щоб вам було детальніше видно, як саме я точу, я зніму кришечку. І так, у мене тут дві таких точилочки. Це одна для звичайних олівців, а друга для більш великих олівців. Я беру так, і беру цю точилочку, яка у нас більша. І просто так трішечки кінчик олівця зроблю ще гостріше. І ось так. І ось такий у нас олівець виходить. Так, він не дуже довгий, його стержень, але так як він часто дуже ламається, йому й не потрібно. Просто він отакий буде коротенький, але гостренький. У мене є олівці, які значно довші, якщо порівнювати. Але вони витримують. Це також залежить від того, який сам олівець у вас, чи він у вас падав. І це взагалі не стосується, якщо у вас падав. Можливо, в магазині там всякі нюанси були. Можливо, він трішечки оцирів. Ну, різні такі моменти. Як бачите, він навіть трішечки тут інше дерево, таке пом'якше. Але нічого страшного, можна малювати і такими, тому головне наточувати їх тоненько, навіть якщо коротенько, просто потім, якщо вони коротші, у вас буде частіше точити. Це, знаєте, такі моменти не дуже, можливо, комусь і подобається, щоб його постійно точити, все-таки більше, коли запилюється ще ножем, отак краще. Але я все-таки прихильник просто точилочок, тому що це безпечніше, швидше і простіше. В наступному відео ми вже з вами намалюємо картинку, тому welcome!